Бабайвало хати, заходи до хати. Жах, господи, який жах. Андрій такий, можна вчора? Можна я відрощу волосся трішечки довше? Ну так, якщо воно буде... Просто сидить і дивиться, як Лера має посуд. І чекає чогось. Киці. А що там? Прапор революції. Покажи свій горб. Ти хто, горбун з Нотр-Даму? Оп, і все. Опа, і нема горбун. І ще це не твоя футболка. Ти. Ні, я забув продивитися. Я таке блан їздив. А знаєте чого? Щоб купити ось це! Я просто думала, він як вмажеться зараз кудись. Коротше. Я обирала чемодан по фотографіям, тому що я не захотіла з Андрієм їхати лише на годину в інше місто. Ось такий в нас новий чемодан. Гарно. Так, він чомусь на камері блакитний, але він більш зелений. Стенді написано м'ятний. Просто. О, м'ятний колір, точно. Тут чомусь просто блакитний. Знаєте, чому він нам знадобився? Тому що в нас жесть. Цей чемодан повністю забитий, тут тільки одяг. І навіть не помістилася, наприклад, зимня куртка Андрія чи моя тепла кофта. Ну нічого. Тепер воно, поміститься. Воно буде все одно потрібно, це не... Просто все забито. Та що ти розмовляєш зі мною від сон? Той, прийшло 3 секунди, воно мені зіпсувало нас. Дивіться, знаєш, що ти його з собою брав? Ти поклав в рюкзак, ну, в карман. Я зараз буду собі не таким. Я сховала вже ацетон. І що? Я не буду тобі допомагати. Це я колись попросила Андрія купити мені такий колір під колір шкіри, під колір нігтьової пластини. Ну, так. Андрій такий, да блін, ну просто один в один. Ну, так один. Це колір Барбі, Андрій. Колір Барбі. Ну, а ти в мене хто? Також ось наші речі. Тут, наприклад, всі книжки і зошити Андрія. Тут речі, де багато просто місця, ось стільки, напевно, займає велика, величезна просто коробка від цього сраного роутера, який нам потрібно самостійно відправити назад у компанію. Потім тут мій рюкзак, тут ще сумка. І це ще не всі речі є ще. Рюкзак Андрія буде повністю заповнений. Тут ще якісь речі залишились. Потім у ванній кімнаті, і, наприклад, такі. І потім ще, наприклад, нам потрібно забрати свої чашки, якісь тут речі, потім тут якісь продукти. Тому що є, наприклад, вівсянка, яку Андрій захотів купити, ми навіть її за місяць не відкрили. Ось так. Тепер в нас буде чемодан, валіза. І сьогодні у мене вечір буде веселий. Я буду щось переміщати сюди, звільняти якісь такі сумки і туди складати потім, наприклад, ці продукти. Тому що класти продукти в валізу – це не найкращий варіант. Ось такі справи. Що, ми беремо тебе з собою? Ти ж моє сонечко маленьке. Як там? Можна? Надійно все? Боже мій, сьонце, все обнюхає, всі сумки, шукає собі поїсти чогось. Індієць, індієць. І так, в принципі, я майже все склала. Залишилось там рушники, кросівки, для душу і щось таке. І щітки, здається, для зубні. Один чемодан,
Повністю. Одна валіза повністю повна, там все зайнято. Інша валіза. Куточок. Одна сумка. Тут друга сумка з продуктами. Я її попрала. Я не знала, що її не можна прати, і вона вся скукожилась. Один рюкзак, потім ще один рюкзак. Якось так. Фух. Сподіваюсь, ми якось це донесемо. Ось ця людина вчить французьку мову. А, здивований. Я здивований. А, кімнатон. Якось так. Останній день на заводі, я не прокинувся вчасно взагалі, хоча я був хотів прокинутися сьогодні о 7:30-20 для того, щоб швидко поїсти. По-перше, поїсти, бо у нас є їжа і треба її з'їсти. По-друге, я хотів швидко поїсти і піти в буланжерію, купити круасани. Я бачив тут всі, якщо хочуть показати, що вони хочуть там подякувати, чи у них день народження, вони купують круасани. Фредерік йшов у відпустку, він також купив там круасани, якісь там штучки ще залишив просто в їдальні, і всі там беруть. Ніч була просто жахлива, я не виспався, я почув, скоріш за все, будильники, але не прокинувся. Прокинувся сам о 9:00 з чимось. Зібрався дуже швидко, не їв, не пив, не вмився навіть, бо якщо я, тут буде закриті вікна і двері, всі зрозуміють, що мене тут нема, тому швидко треба йти сюди, а поїсти і вмитися – це вже потім. Вчора, коли я їздив в супермаркет купити валізу, то я ще купив 3 шоколадки. Отаких ось. Такі великі шоколадки доволі. Одну для Фредеріка я залишу тут просто на столі, напишу дякую за ваше. Дякую, коротше. Придумаю щось. І ще 2 шоколадки для Філіпа і Марії за їх допомогу. Я про це подумав після того, як Філіп погодився читати всю мою роботу і коригувати її. Тобто ось він вже прочитав половину десь і зробив кучу помилок, виділив, які в мене є там синтаксичні, чи перефразувати якось, переформулювати. Коротше, я вирішив їм купити окремо шоколадки, щоб це було. Коротше, і купив шоколадки, точно такі самі, але вони 2 в одній упаковці йшли і трошки дешевше. І я відірвав одну від одної, порвалася нахер упаковка. І я такий, да йо-моє, ну що ж таке, йосип-босий. Коротше, що я придумав? Взяти просто А4, розрізати на 2 частинки і приліпити до шоколадки скотчем, отут, з написом «Дякую». І віддати їм 2. Таким чином я заховаю і саму шоколадку, коли буду вітати їх, давати їм. І заодно закрию ці порвану упаковку. Тобто шоколадка від цього гірше не стала, але просто вже не репрезентабельний вигляд. Коротше, купив я 10 круасанів, поклав там в їдальні, сказав, що я там останній день, дякую за ваш... Акьой, я не знаю, як це правильно перекласти. Дякую за те, що ви прийняли. Щось таке. Без перекладу слова взагалі. Акьой – це ресепшн. Дякую за ваш ресепшн. Типу такого. Реєстрації. Взагалі без перекладу. На нашу мову не перекладається. Останній день закінчую тут працювати, зараз вчу французьку в основному, тому що 26-го у мене екзамен, 25-го день народження, тому у тата, тому не буде часу вчитися багато. І в останній день я також не хочу вчитися, тим паче, бо минулого разу це не дуже гарно закінчилося. Ліг пізно спати, не виспався і провалив екзамен, іспит, як я кажу. Коротше, зараз іду до них туди, з цими шоколадками.
Ось, потім повертаюся, прибираю все, щоб гарно тут все було. Кидаю там речі у пральню там. Ну, такі закінчувальні такі рухи роблю. І, в принципі, вільний, дзвоню нашій хазяйці квартири, домовлююся з нею, як ми розбираємося з оплатою, бо я не дуже сильно зрозумів, як ми це будемо робити. Ми розбили в останні дні, майже нічого не розбивали ніколи, там один раз я на стакан, на склянку наступив тільки ногою і розчелив її, слава Богу, не поранився. А тут в останні дні ми вирішили розбити і склянку, і таку п'ялушечку маленьку. Коротше, треба їй про це сказати, що в нас просто немає часу. Хоча вчора я міг би купити в Блані, але просто не згадав про це. Ось, розберемося з цим. Завтра вона о 6 десь приїжджає. Ми з нею робимо огляд квартири. В плані, ми робили огляд квартири на початку, коли ми заселялися, скільки речей, які є там недоліки і так далі, і так далі. Тут ми робимо під час виїзду такий самий огляд, робимо документи, які там мені потрібен, мені треба за цей документ з нею поговорити. Лера сьогодні після обіду повністю прибирає квартиру, кота ми вже не заносимо. Чому ніч була жахлива? Бо ми вирішили, що останню ніч не треба виганяти кота, якщо вона хоче залишитися. І вона вирішила залишитися, і вона просто така, такий хороший котик, такий доброзичливий, таку любов хоче віддати, поближче до тебе лягти, але все це закінчується погано, бо вона лізе прямо до тебе, навіть якщо ти спиш, вона до тебе лізе, вона до тебе ластиться, вона лягає, а потім біля вуха починає отак робити зі всієї дурі або вилизуватися. Коротше, плюс холодильник просто з глузду з'їхав в останню ніч. Вона і холодильник. Вона лягла поміж нами з Лєрою. Холодильник почав жужжати зі всієї дурі. І найжахливіше, що навіть якщо я вже хотів якось заснути, ну, намагався просто вже, не, вже і вона затихла, і холодильник, а все, сон збитий, я не можу заснути ніяк, вже я не знаю, коли я заснув реально, бо вона прийшла десь о 2-й ночі, заснув я десь о 4-й ночі, напевно, прокинувся о 7:30 від будильника, думаю, ну, о 7:45 прокинусь, не пам'ятаю, як я вимкнув будильник о 7:45, прокинувся о 9-й. Ну, коротше, ніхто начебто не помітив того, що я прийшов пізніше, але я просто не поїв, не виспався. Ось, і Лера також не прокинулась. Сонечка, що ми сьогодні останній раз бачимося, дівчинко? Маленька, квіцечка, що цікаво там? Сьогодні з нами спала, заважала нам. Перший раз спала прямо поміж нас. Катюнька, дівчинка, маленька. Зараз ми будемо прибирати. Наводити порядки будемо. Що як ми будемо сумувати за тобою, китька? Смішний такий, боже. У мене тільки ще ранок потрошки, тому що я лягла о 3-й ночі, а потім ще й киць не давав спати, потім холодильник не давав спати, жужжав там. Зараз я поснідала, допиваю каву і буду ставити прання і починати генеральне прибирання. А, вона пішла воду пити. Вриваємося в останній день перед від'їздом. Все. Ну, таке ти хороше, ну таке добре, таке м'якеньке, пухкеньке, така бубочка маленечка, хороша. Коротше, хочу вивізти білизну. Поправляю, щоб
звільнити місце для нової білизни. А там ось це сидить. Що ти тут робиш? Ховаєшся тут від дощу? І дощ пішов, бляха-муха. Я не сподіваюся, воно висохне до ранку. Це жесть. Що ти там сидиш? Що ти там сидиш, кить? Ні, туди не можна. Боже, пробач. Мене боже, я не можу тебе пустити. Я зробила прибирання і тому не можу впустити кота. Я зараз вам тихо покажу, скільки сумок у нас вийшло. Ось так все виглядає. Я цю сумку навіть підняти не можу. Я не знаю, як Андрій буде тягнути. Зробила генеральне прибирання, тут все чисте. Бачите, вже нічого немає. Всі шафи пусті. Ось ще рюкзак і те, що ми завтра втягнемо. Пів на 12 я роблю собі манікюр. Там Андрій спить. Воно кричить. Уже годину. Всім доброго ранку. Майже шоста. Ми збираємося переїжджати. Нічого вже майже ніде нема. Ось стільки у нас речей. Найважніше це пусти холодильник. Стільки у нас речей. Ось о. На камері виглядає не так вже й багато. Не зрозуміло, як я розумію. Ми, коротше, дуже все велике і... Слава Богу, не дуже далеко нам їхати. В плані там все одно пересаджуватися треба. Якщо б не треба було пересаджуватися... Де тут світло? В Нанті то було б все якось поприємніше, але... Ми вибрали їхати подешевше, а не... покомфортніше тому. Так. Холодильник пустий. Що ми, соуси залишаємо? Ні, просто нічого ще не складало. Ну, коротше, все. Готово. Розморозиться потім. Ось я зараз буду сміття їсти. Заруще? Що це таке? А, це кірочки від піци. Батьки скажуть, що я тебе не готую. Яєчко і кіткат. Ну, називається сніданок по-буворонськи. Тільки ще забула вимкнути камеру. Так все показувало. Просто телефону. Саме їдемо. 6.50. Андрій тільки що себе вдарив по пісянцю чимось валізою. По яйкам валізою. Там щось хруснуло. Я сподіваюся, нас колись будуть діти. Від тебе, Андрій. Це... Отак виглядає розставання з кицькою. Це бойові шрами. Андрій переживав, що він не побачить кицю, але він побачив її навіть відчув. Вона залишила сліди на мені.
Андрій тільки що взяв каву. Щось смачненьке, що печиво. Печиво і щось таке. І що соноповне, напевно. Ти що будеш? Не знаю, печиво. Правильно. І ось наші... І ось наші валізи. Одна сумка, тільки що ось ця, інша така ж сама, порвалася. І тепер ми все згрузили в цю. Я сподіваюся, вона дотягне. Може, жах. Так, я не знаю, вам таке цікаво чи ні, але покажу, як я розклала речі. Нам звільнили полички різні, шафи. Починаємо. Тут стоїть наша стара валіза. Я не знаю, уявлення немає, які там в нас речі просто лежать, потрібно передивитись. Потім це наш роутер, ми його відправляємо поштою. Тут стоїть мій рюкзак з плащем. Далі. Вішалка, як це називається? Вішалка. Тут сумки мої. Лежать, господи, хтось ворушиться. Шопер, парасолька, Юля, твоя, дуже часто користуюсь. Далі сукні, які я жодного разу не вдягала цього літа, тому що літо пройшло повз мене. Один раз лише, здається, наділа ось цю сукню. Потім наші верхні речі, теплі речі, мої та Андрія. Прапорець висить. Далі спускаємося, тут моя косметика, різні окуляри валяються, потім прикраси, планшети, телефони, щоденники, камери різні. Тут поличка Андрія, просто купа різних книг та документів, може вже карти якісь, ігри, дроти. У мене все якесь рожеве виходить, а в Андрія чорне. Потім ліжко. Боже, як в готелі, нам все підготували, все чистеньке таке. Тут парфуми наші лежать. Навіть рамку з фотографіями, боже. Спочатку я Андрію подарувала, він жив і ставив цю рамку, і мене не було поруч. Потім я приїхала до нього, і тепер ми цю рамку всюди таскаємо з квартири на квартиру. Так, далі стоять... Дві наші валізи пусті. Потім ще одна валіза Андрія стара, я не знаю також, які там речі. Ще сумка. Також йому уявлення немає, які там речі. Напевно, книжки. В першій тут, напевно, точно якісь документи, книжки. Далі шафа. Це прибереться в гараж і сюди підуть ось ці пусті валізи. В шафі нам також звільнили полички. В общем, дуже багато місця, це класно. Речі Андрія, тут футболки, теплі речі. Білизна, шкарпетки, мої футболки, різні топи. Домашній якийсь одяг, тут білизна, шкарпетки. Далі ми спускаємося. Штани, шорти, Андрія, мої. Тут таблетки валяються, боже. Майже два роки пройшло, ми все одно не можемо використати, а вони все поповнюються і поповнюються. Далі тут якісь, не знаю, бутилочки для подорожі, щоб переливати мініатюри. І щось там ще валяється. Ось так. Все, ніби все показала, і там ще ми розклали речі в ванній кімнаті, але мені лінь показувати, я зараз буду дрімати, тому що я спала десь 3,5 години. Ой, хтось ходить. Боже, яке все зелене. Так дивно бачити щось, окрім машин з вікна. Покажу, що ми привезли з собою, чому у нас були такі важкі валізи. Просто подивіться на об'єми доглядових засобів. Це просто умивалка. Вона більше моєї долоні. Да, більше моєї долоні. І так просто все, там, не знаю, для макіяжу, там, змивання, ще якісь там штуки для волосся. І з цього всього, там багато також різних кислот, якісь штуки. Тільки ось це
Андрій, ось там три баночки. Все інше, це все моє. Просто бляха-муха. Ось така велика банка, просто засіб для лінз. А маленькі купувати не вигідно. Так. Далі. Ось це ми привезли. Просто важка, дуже важка сумка. І тут також оглядові засоби різні. І шампуні, і дезодоранти. Ми просто купували, наприклад, по акції. 2+1 і 2 купуєш, і 1 безкоштовно. І ось так нам вийшло багатько всього. Потім літр мила. Тут у нас полоскалка для роту, 0,5 літр. Ось це ми також забрали, тут шампуні, гель для душу. Ось так, тому і важкі сумки були. Ще мене чомусь все посипало, дивіться. І це ще згладжування на камері, тобто. Не зрозуміло, чому. Невже мені в це все життя потрібно боротися ось цим? Просто жах. Ну, у нас автор в Украине, ну, все прячется, чтоб никто не видел. Ну, или Реголь. Шутка. Шутка. Блэк. Ну, je sais pas comment, я не знаю, как его. Супер. Щось схоже на те, що ми їмо, не? Та ні, хочуть, щоб він був красивий. Це ані вік, мам папа, сва жолі. Анкор? Ого, ма, арет то. П'єр, il a fait une mannequin. Et Pierre, il a fait une mannequin. П'єр був манекеном. Мерси, П'єр. Tu lui dis que Pierre a fait le mannequin. Oui, oui, j'ai dit. Il a tout essayé et c'était magnifique. Joyeux anniversaire, Victor. З днем народження, Victor. Бізу, бізу, Ані. Бель аніверсер. Анжі вам, Віктор. Гарного дня народження. Жителя Анже. Анжеванець. Короче, Віктор. Це від П'єра. Le roi de Mur. Le roi de Mur. Король ожини. Принца жини. З днем народження. Нітін, est-ce que tu peux écrire? Est-ce que tu peux lire ça? S'il te plaît. Джанамдин Мубарак. Як? Джанамдин Мубарак. Па, тобі читають. Джанамдин Мубарак. Що ти сказав? Це Саудір Джем Розіння? З днем рождення. Він сказав, з днем народження, а потім сказав, з днем рождения. Да-да-да. На двух. У нас там нічого не згорить. Мар'яна, а якщо... Я там в духовці щось стоїть. Віктор, бізу, а ту ліду. Цілую обох. З днем народження, але цілую обох. О, клас. Це жолі, а? Tu lui dis, tu éteins le four, ты всё равно не понимаешь. Et tu ouvres. Et on verra après. Вимкни. Відкрий, але залиш. Так мама не побачить нічого. Если бешу сайт. Відкривай. Не було. Ні, це треба. Але обережно. Ти бачиш, це я замотував. Ці махи пізи. Як би кудись хоч пахти. Вже сипа, кому в пенсі пізи. Лера післа. Он жулі. Обережно, щоб не висипало. Це на Новий рік, так? Ти вже кота привезли. Ти вже старий. Тобі вже тільки таблетки. Це для медикаментів. Це для медикаментів.
Добре, добре, добре. Це, це просто жарт. Це чужі слюбляги. Слюбляги. Са, спортуар. Це тобі. Ай, ні. Це не діти. Це от потому... Ну, мережці порвино. Любіш. Це ж тимуа, це легаків. Говори, осторожно, щоб не розсилити. Лега, це буде декрем пор сон жолі візаж, пор павар де грид. І во лбу, і зай. Вон де Рубен! Мама, не тя? Є, це і во лбу звізда горит. Сам путинчин, сам путин. Що це таке? Це? Oui, je sais, c'est pour ça que je le garde. Кривоченко. Я думаю, він буде так плюватися. Кривоченко. Кривошеєнко. Все. Ой, успіває. Attention, il va faire du Будан Віктор, la Таняна Куто. Правою рукою, правою. Я нічого не знімав, Лер. Воно вимкнулося. Чи ще стрічки утоплю? І дуже обережно відкривайте, щоб не ножем там. Я не знаю, що це є. Клас, яка смакота. Може, я початку? Ну, це, ну, можемо все. Ну, можемо боку, це екзист. Ну, он дует, но, ми будан нуар. Ну, це будан блон. Toi, tu aimes pas ça, le boudin noir, oui. Si? Si, si. Ah, si, si. C'est du boudin blanc. Non, c'est du boudin blanc. Та давай знімай же. Це я замотував. Тато, тато, тато. Це я замотував. Же, он турне тотально пар скотч. Я думаю, він фатігує. Це по це. Саша йому купив при. От у П'єра є ця штука. Носи? Да. А. Нет. О. Все, доставай. Ну все, все, ты уже зрозумел. А, уже. А ben je vais pouvoir t'offrir le livre maintenant. Гараже у Ah non, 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 non. А реально? Jean-Claude fumait la pipe et oui. Quand on a fait le tri du garage, je suis tombée sur toutes les pipes de Jean-Claude. Il y en a 3-4 et j'ai un livre sur la pipe. Oh là là, c'est plus une pipe. Régine, on dirait le commandant Cousteau ou Nemo, tu sais. Я думала, що він бросив. Черчилль. Черчилль сигару купив. Я тільки прокинулась, помила волосся, вмилась, зробила собі каву, цирочок, йогурт. Зараз буду снідати, дивитися щось темно, тому що я ще не прокинулася. Андрій на іспиті зараз, він ще о 6:30 десь встав. Тобто ти ставиш собі цілі, а потім шукаєш якусь там книжки, літературу, научні якісь, наукові якісь там досліди, так. Але проблема за такі ванни, басейни, це в панорамному режимі, то воно рівне все, не закруглене. Басейни, от то їх виходить 8 з однієї сторони. Думаєш, мама бачить? Сміється. Тут в інструкції написано, що ще кришечка повинна. І так, завтра ми їдемо у Париж. О 7:20. У нас або поїзд, або автобус, я не пам'ятаю, здається, автобус. Покажу, що ми беремо на 2 дні і... Ой, на 3 дні і 2 ночі. Тут наші запасні футболки. Дуже зручно подорожувати влітку, тому що тут влізло 2 футболки. Мої, потім футболка Андрія, білизна, шкарпетка, ще й рушник просто. Потім сюди я покладу в таку сумочку, я покладу всі ці засоби. Пало. Всі ці засоби. Тут дуже багато відділень. Зручно, щоб покласти там зубну пасту, шампуні різні, щітки.
І потім, наприклад, у ванній кімнаті можна ось так повісити. Це замовляла онлайн з AliExpress. Далі обов'язкова камера, змінні картриджі, гаманець, навушники, гребінець, потім тут у нас вода, дезодорант, бритва, крем для рук та тіла, бальзам для волосся, щоб я потім могла його розчесати. Далі шампунь та засіб для зняття макіяжу. Тут мій гель для вмивання, ватні диски, далі моя косметика йде, парфуми, зубна паста, потім там ще буде зубна щітка. Моя сумочка дамська тут, різні таблетки, гроші, документи, окуляри, гігієнічна помада, крабік, там резинки і навіть парфуми влізли. Потім ще засіб для лінз, дуже зручно, також я купила з AliExpress контейнер. Тут йде розчин для лінз, я налила, потім різні пінцети, щоб діставати лінзи, і сам контейнер для лінз, і навіть дзеркало, тому дуже-дуже зручно, а коштує копійки. Ось якось так, потрібно ще потім буде докласти сюди, що ще залишилось, зараз гляну, зарядки, зубні щітки. І телефони. Все-все. Зараз буду складати. Ні, ну я повинна вам це показати, тому що це просто винахіддя року. Ось така сумка. Подивіться, тут будуть зубні щітки різні. Тут все влізло, все обережно стоїть, всі засоби, і розчіски, і моя косметика. І тут, тут також відділення, тут я також поклала. Косметику, ну подивіться, як зручно. І виглядає класно, і зручно. Клас. У мене міні-перекус. Дуже сильно хотіла купити в МАК щось, тому що... Вибачте, жую. Тому що ми жили в селі, і такого в нас не було. Купила собі якийсь маленький рол. Дивіться, яке незвичне. Було ваші. Котлета з сиром, овочами і соусами. Дуже навіть непогано. Для перекусу ось так. І не сухе. Дивлюся собі, відпочиваю, рюкзак нас чекає. Так класно збиратися в подорож. Півгодини і все готове. Це навіть довго, я просто приміряла, що вдягнути з собою. А ми вечеряємо. Приносимо домой. Переводчик включаю. Та ні, це не сметана. Короче, там в обороні. Це той дядька, куди вони поїхали. Що? Серьогін батька. Ні. З дядькою. З Андрієм. На передовій. Ні. Ні. Вони не на передовій. Це на второго.